вітаю всіх наших телеглядачів. Сьогодні в гостях у нашій програмі Віктор Вікторович Крижанівський. Це начальник відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Смілянського управління, головного управління Держпродспоживслужби в Черкаській області. Вітаю вас. І також Оксана Петрівна Бошко, це начальник відділу торгівлі міського виконавчого комітету. Доброго дня. І тема у нас, в принципі, сьогодні така на слуху, та що у людей це стихійна торгівля і наслідки, які можуть бути негативні від цього, і вже є, ми бачимо їх. Тому б хотіла спочатку з Віктором Вікторовичем поговорити про те, що не однією коронавірусною інфекцією наразі небезпека стоїть перед людьми, скажімо так. І стихійна торгівля, і те, що підвищується температура, зростають ризики поширення інфекційних захворювань інших. Давайте поговоримо про це, які це ризики, які захворювання. Ну, на превеликий жаль, уже рік в нашій державі коронавірус затьмарив решту інфекційних захворювань. Угу. Вони були, вони є, вони будуть. В січні місяці на засіданні комісії ТЕП та НС при міськвиконкомі відбулося засідання, де розроблялися заходи щодо профілактики інфекційних захворювань в місті Смілами. За інформацією Смілянського міського лабораторного відділення Державного установи Черкаський обласний лабораторний центр, є дані про те, що в минулому 2020 році рівень інфекційних захворювань різних трохи зменшився. Не реєструвалися особливо небезпечні інфекції серед людей, ну, наприклад, такі як сказ, сибірка, тифи. Але в той же час на території міста було зареєстровано 8 випадків сказу серед тварин. Але проведення ефективних заходів не призвело до захворювань у людей. Що стосується такого інфекційного захворювання, як сальмонельоз, то рівень захворюваності в минулому році, аналізуючи з попередній, який був в 2019 році, зріс у 4,5 рази. Епідемічна ситуація, яка зараз на території міста Сміла, а саме визначення регламентоване законом України про захист населення від інфекційних хвороб, є напруженою. Вона, дані показники не перевищують багаторічні показники, але є всі підстави для росту захворювань. Ну, враховуючи те, що зараз уже середина весни, неминуче йде потепління, і ризик інфекційних захворювань тільки зростає. Вже неодноразово і в пресі, і в інтернеті виступали про те, що для того, щоб захистити себе від інфекційних хвороб, які передаються харчовими продуктами та водою, треба дотримуватися певних мір предосторожності. Перше, те, що люди повинні мити руки з милом. Слава Богу, навіть, вчать нас зараз в усіх роликах і скрізь. Навіть в самому такому негативному явищі, як коронавірус, треба шукати позитив. Заставило вивчити і дотриматись елементарних правил особистої гігієни. Ми знаємо, як мити руки, ми знаємо, що треба обробляти руки дезінфікантами, ми носимо маски. Одні вірять в коронавірус, інші не вірять. Той, хто не вірить, може заїхати в інфекційну лікарню, подивитися, скільки людей знаходиться в реанімації. Я думаю, що це найбільш достовірна цифра, яка є статистичною. Це кількість людей, які померли від коронавірусу. Ці цифри – це ті захворювання, які підтверджені даними лабораторних досліджень. Одним із факторів, який сприяє росту інфекційних захворювань, які передаються харчовими продуктами, це вживання недоброякісних харчових продуктів. Одним із факторів і наших рекомендацій є не купувати харчові продукти в місцях стихійної торгівлі та з рук. По-перше, не можна пред'явити претензію до людини, яку ти не знаєш. Якщо джерелом захворювання став харчовий продукт, який ви придбали в магазині, можна відслідкувати,
походження даного продукту. Можна відслідкувати, в яких умовах він зберігався, як милося обладнання, чи проходив медичний огляд працівник, який реалізовує харчові продукти. На превеликий жаль, при здійсненні стихійної торгівлі цього перевірити неможливо. Ніхто навіть собі уявити не може, що в закладі громадського харчування в кафе чи в ресторані вам принесли непомиту тарілку. От ваша, принесли, яка була б ваша реакція, якби вам насипали страву в брудну тарілку? Ну, явно негативно. Ну, ніхто не ображається в тому, що а в куди налили молоко? В беушну невідомого походження пляшку. Ну, можливо, люди думають, що вони прийдуть додому, люди закип'ятять його і всі інфекції зникнуть. Чи правда це, що все зникне? В царській Росії в 1895 році, коли на озброєння прийняли наган, пістолет з барабанчиком, у офіцерів була гра, щоб показати свою крутість і зневажливе ставлення до слова життями. Вони грали руську рулетку. Та ж сама рулетка, купуючи товар, який продається з землі невідомими людьми без проведення будь-яких лабораторних досліджень. І вартість цього різниця в павільйоні молока і молока, яке дає, продається з рук. Я вчора питав директора ринку, де, каже, 5 гривень. І ризикувати своїм здоров'ям заради 5 гривень я вважаю недоцільним. Молоко, те, що продається з рук, купується для хворих, для дітей, для пенсіонерів. Ніхто собі навіть уявити не може, що б робилося, якби таке молоко продавали чи давали дітям в дитячому садку. Чим різницями? Запитайте в тих, хто купляє це молоко. Моя мета – не воювати із стихійною торгівлею і нашою службами. Це завдання поліції, бо вони мають на це певні заходи. Я хочу донести свої слова до тих, хто купляє молоко. Чи інші харчові продукти, і кров'янками, і консервовані продукти, і гриби, якби люди не купували, якби не було попиту, ніхто його не продавав би. І навіть якщо одна людина після цих слів, які я зараз довожу, відмовиться від купівлі харчових продуктів сумнівної якості, я вважаю, що наш час сьогодні в цій студії потрачений даремно. Це те, що стосується профілактики кишкових захворювань. Є маса заходів, які треба дотримуватись. По-перше, будуть свята травневі, будуть люди виїжджати на природу. Рекомендую не брати ті харчові продукти, які швидко псуються і які потребують певних умов зберігання, а саме охолодження. Ну, це ще вийдуть на природу, якщо не буде погіршення, так? Епідеміологічної ситуації, не буде карантинних обмежень. Зараз ми живемо в період карантину, в залежності від зони епідемічної небезпеки, там жовта, помаранчева, червона. На превелике щастя, зараз поки що Черкаська область не є в червоній зоні. Давайте повернемося все ж таки до тих інфекцій, які можуть люди підхопити. От ви казали, консервація з рук, яка купується, ну, молоко, яке навіть перекипятили. Що там залишається? Які небезпечні саме? Ботулізм, я так розумію, сальмонельоз. Чим загрожують? Це страшні хвороби, в принципі. За своєю спеціалізацією я лікар з гігієни харчування. Інформація, якою я володію, достатньо запровадити цілий цикл передач. Ну, коротенько, я розумію, що можна. Є хвороби, які передаються, кишкові хвороби. Це дизентерія, сальмонельоз, які передаються харчовими продуктами, водою.
Коли можна захворіти інфекційною хворобою з фактором передачі харчових продуктів? Тоді, коли харчовий продукт є джерелом захворювання. Щоб цей харчовий продукт став джерелом захворювання, сама сировина повинна бути забруднена мікроорганізмами. І повинні бути створені такі умови, при яких ці мікроорганізми будуть накопичуватись. Ну, наприклад, забруднене м'ясо зберігалося при температурі достатній для розвитку мікроорганізмів при температурі вище, ніж плюс 6 градусів. Забруднитися може різними шляхами. Не мити руки, не мити технологічне обладнання, хора тварина. Тоді, коли в продукті накопичився токсин або живі мікроорганізми, при споживанні людиною, знов такими, одна людина може захворіти, інша не захворіє. Тобто повинен бути сприятливий організм. І ці токсини на смак і на запах не відчуємо. Ну, наприклад, такий токсин – ботулотоксин. Це анаеробна інфекція, яка накопичує токсин при відсутності кисню. Відсутність кисню де може бути? При засолці, наприклад, риби в великих об'ємах без доступу кисню. Бо в розсолі кисню немає. Так само може накопичитись токсин в консервованій продукції. Незалежно від того, чи це овочева продукція, чи це продукція м'ясна. Но, на щастя, цей токсин є термолабільний. При температурі кип'ятіння за 5 хвилин він інактивується. Він перестає діяти. Но тоді, коли токсин в продукті накопичився, і людина спожила цей продукт, відсоток смертей 50. Кожний другий помирає. На ринку дозволяється торгувати? Консервами домашнього приготування забороняється. Навіть на ринку, так? Незалежно від того. Через те, що виробник не може гарантувати дотримання технології виробництва. На ринку можуть гарантувати по тим показникам, які дослідили, якість молока та сметани. Зрозуміло. Давайте тоді у мене запитання до пані Оксани. Все ж таки, як у нас здійснюється боротьба зі стихійною торгівлею у Смілі? Можу впевнено сказати, що наш робочий ранок щодня постійно починається спільними заходами і спільними рейдами сумісно із інспекцією з благоустрою, нашим відділом. Дуже часто ми залучаємо сюди працівників правоохоронних органів, Держпродспоживслужбу. Постійно ведеться боротьба з цим таким стихійним явищем. Це є гострою проблемою нашого міста. Правильно сказав Віктор Вікторович, що інфекційні хвороби, кишкові, вірусні також нікуди не зникли. Вони є. А на сьогоднішній день ми бачимо тенденцію, що ця стихійна торгівля, вона, ну, вибачте, скажу в лапках, вона просто процвітає. Всі знають осередки її розповсюдження. Це і біля центрального ринку, це і на площі біля залізничного вокзалу, і в районі Богдана біля АТБ, і біля магазину «Сріблянка». Це, що я можу сказати? Рейди проводяться постійно. Ми уповноважені, ми не здійснюємо контроль за нею, однак ми намагаємося переконати людей в тому, що це є неправильним, і це призводить до того, що люди можуть хворіти, це скупчення велике людей, які без будь-яких дозвільних документів, без посвідчень якості та безпеки товарів продають з полу, з рук, у невстановлених, у невідведених місцях свої вироби, домашню продукцію, випічку, молочні продукти, м'ясні продукти. І дійсно хочу сказати, що якби не було попиту, не було б оцієї пропозиції. Ми уповноважені по статтям адміністративного кодексу, це 155, 152, 160, складати протоколи про здійснення адміністративних правопорушень. Звичайно, це такі заходи, які
Це і попереджувальні заходи, це і заходи, які, ну, скажімо, наказують людей, да, вони несуть за це адміністративну відповідальність, і вони сплачують штраф. Але цей штраф наскільки маленький, що, ну, якщо людина захворіє, якщо якась людина спожила неякісний, небезпечний товар і захворіла, то не варто цієї суми, якої заплатить продавець. Штраф, так. На сьогоднішній день у нас є чудові, прекрасні ринки на території міста, де є лабораторний державний контроль, проводиться експертиза, всі товари проходять оцю ветекспертизу, мають документи, що посвідчують якість, безпеку цих товарів. І на сьогоднішній день, спілкуючись із керівником ринку, він запевняє, що місць на ринку вдосталь. Тобто кожен продавець, який хоче продати свій товар, він може безперешкодно торгувати на ринку, здійснювати там відповідно у спеціально відведених місцях, на спеціально відведених лавках, столах. Все так, як говорять нам правила та норми торгівлі. Однак наша проблема полягає в тому, що торгуючі, торгівці, вони не мають бажання здійснювати торгівлю, дотримуватись правил торгівлі. Чому? Які можливо, є. Їм задорого на ринку, там вже так, потрібно сплачувати? Так, що вони пояснюють? Що якщо вони хочуть продавати свій товар на ринку, потрібно сплачувати ринковий збір. Так, звичайно, ринковий збір є, але знову ж повертаємося до того, що у нас є якісь норми, правила, закони і тому подібне. Ринковий збір, якщо це люди приїхали із сусідніх сіл, і це їхні продукти, які вони виростили у себе на городині, скажімо, то також на ринках є спеціально відведені місця для таких сільгосппродуктів. І ринковий збір там за для таких торгівців, він, ну, це чисто дуже символічна плата, від 5 там, до 15 гривень за місце. Проблема в тому, що треба, щоб вони масово прийшли, щоб і покупці знали, що треба звертатися тепер саме в ті місця, де вже вони постійно будуть торгувати. Так, от, наприклад, тут проблема перебороти цю тенденцію, що вони стають хаотично, а не там, де хтось один став хаотично, за ним підтягнувся інший, і виходить так, що вони пояснюють, в ринок ніхто не хоче йти. Чому не хочуть йти? Тому що торгівці вийшли за межі ринку. Вийшли за межі ринку, стоять на, вони заважають безпечному паркуванню тих автомобілів, які паркуються, під'їжджають до ринку і здійснюють парковку. Да? Вони перешкоджають безпечному проходу пішоходів, тому що вони стоять на тротуарах, на пішохідних доріжках і тому подібне. І оскільки люди не хочуть йти в ринок, то виходить так, що звичайно, покупці і не йдуть в ринок, тому що можна купити все це під ринком. Але якби всі перейшли в ринок, то і покупці б заходили в ринок. Вже точно б знали, точно так, б знали, що там знаходиться. Де знаходиться. І, звичайно, якщо я хочу купити якийсь товар, він мені потрібен, то я шукаю, де знаходиться той чи інший продавець. І якщо мені дійсно цей товар потрібен, то я піду і куплю його або в ринку, або в магазині. А якщо в нас всі повиходили за територію ринку, у нас, ну, такий, вибачте, бардак відбувається, немає ніякої ні дистанції, ніхто не притримується ніяких елементарних санітарних протиепідемічних норм. Ну, це просто неможливо. Ви казали, що у вас є відео, давайте, що ми тут ставили це відео. Там за місце треба платити, а я ще стою вже 2 часа, і нічого не продала. Це не продала. За місце, я заплачу. Чого ви не переходите в ринок? Ви мішаєте. Це не є місце для здійснення торгів. Ми мішаємо. Ти хочеш, щоб мені ще скору визвали. Не трогайте мене. Бабулечка, переходьте в ринок. Я ще раз сказала. Визивай скору.
Дивіться, ми нормально спілкуємося з вами. І просимо зараз убрати дані речі і не здійснювати торгівлю. Бо буде складено протокол. Зараз з вами спілкуємося в усній формі, попередження. Не треба нервувати вам. Є відведене для цього спеціальне місце. Бачите, що ми виживаємо, люди. Чого ви до нас цепляєтеся? Чого? Це не є місце для торгівлі. Скажіть людям, оприділіть міста там, оприділіть у базарі міста. Є місце, що зарплату получають. А пенсіонер за 2000. Ви були теж... Получали зарплату, зараз ви пенсіонери, як і всі останні будуть час пенсіонерами. Дівочки, ви розберіться самі, пройдіть на ринок, подивіться, де оприділіть міста для оцих людей, і щоб з них не стягували такі стягнення, так як от іточки. Ми не можемо те заплатити, що іточки. Ні, 170 гривень це мінімум, а так 1300. Давайте документи складемо протокол. Я ще нічого не продала. А ти вже мені, я тільки приїхала, вона вже мені продала. Ви бачите, не тикайте, я до вас на ви звертаюся. Ну, пробач. Що ви б хотіли прокоментувати? Що на цьому відео от побачили глядачі? Це, так розумію, вирізка з вашого рейду. Да, щоб відчути атмосферу, як це відбувається. Нещодавно ми проводили, знову ж таки, спільні рейди з працівниками правоохоронних органів, з поліцією, із інспекцією з благоустрою. І от під'їхали поліцейські, да, це люди в погонах, яких повинні, ну, на мою думку, якщо не поважають нас, як владу, до нас не, нам можуть хамить, грубить, нецензурно ображати, це нецензурна лексика, ми кожного дня із цим стикаємося. Люди не дають документи, навіть коли ми проводимо спільні рейди з представниками правоохоронних органів, також, вибачте, люди зараз наскільки... ведуть себе знахабніло, що от на цьому відео можна побачити, як працівник правоохоронних органів звертається до людей. Тобто ми навіть не почали штрафувати, не почали складати протоколи про адмінправопорушення, а просто працівник правоохоронних органів зробила зауваження, попередження, проводили роз'яснювальну роботу, що не потрібно тут стояти, це не є місцем для торгівлі, це не відведене місце, це скупчення, безлаберне скупчення людей, яке може призвести до будь-яких інфекційних хвороб. Можна легко заразитися коронавірусною хворобою. Коронавірус нікуди не зник, він є. І потрібно все-таки дотримуватись самих найпростіших протиепідемічних санітарних норм. Однак на цьому відео видно, що люди не бажають спілкуватися, не бажають переходити і заходити в ринок. Тобто стоять як отак, знаєте, окаменілі, нікуди не підуть і нічого з ними зробити не можна. Бо це вже якийсь колективний супротив виходить, це так? Це виходить що... колективний супротив, і, на жаль, я ж кажу, ми не можемо притягнути, ну, вживати якихось фізичної сили, да, щоб цих людей, ми не маємо права там взяти їхню сумку, взяти товар і тому подібне. Товари, ізъяти товар має право... мають право правоохоронні органи, представники поліції. Однак ми прекрасно розуміємо, що ті жіночки, які приїхали із сел, да, вони привезли свою продукцію власноруч вирощену. Ми це прекрасно розуміємо. Ми розуміємо, що стихійна торгівля на сьогоднішній день – це таке соціальне явище, тому що, ну, зараз у нас такий стан в країні і економічний не дуже здоровий, що всі хочуть якось вижити, всі хочуть заробити якусь копійку на життя, так. Але ж знову повертаємось до того, що місця на ринку вдосталь. Можна спокійно ставати так, як це вимагають на сьогодення протиепідемічні санітарні норми. Плата, ринковий збір невеликий. 5 гривень, якщо людина приїхала із села, 5 гривень, я не вважаю, що це дійсно ціна питання, щоб ризикувати життям і піддаватися небезпеці життя людині. Тому... закликаємо людей все ж таки повернутися на територію ринку. Там є лабораторія, яка досліджує товар, продукти, і це є, ну, саме тим, і притримуватись правил торгівлі. Віктор Вікторович хоче теж додати до цієї теми. Ствердження, що забираємо людей останню копійку, ті, що торгують із землі, є маніпулятивним.
Через те, що це ніяк не впливає на їхній добробут, но ставить під загрозу здоров'я людей. А здоров'я людей, охорона його, є державною гарантією. І я думаю, що ми будемо вживати всіх заходів, щоб донести до громадян міста Сміли хибність їхньої поведінки, купляючи, а тим самим підтримуючи незаконну діяльність. От чому я так кажу, що це маніпулятивно? Тоді, коли вирішували напротив Сріблянка через дорогу облаштувати павільйони, поставити прилавки, щоб узаконити цю торгівлю, щоб убрати від магазину, так і парковки. Перший час це було так, зараз знов появилися люди. Люди адаптуються. Комісія приїжджає на 7 ранку, провели роботу, нема нікому торгувати вже, поїхали, через 5 хвилин люди стоять. Поставити там постійний поліцейського, на превеликий жаль, неможливо через те, що величезний дефіцит кадрів в поліції і є маса завдань, за які вони несуть в першу чергу відповідальність. Є закон України про вилучення з обігу небезпечних, неякісних, фальсифікованих товарів. І там написано, що вилученню з обігу підлягають неякісні, фальсифіковані, і там інший перелік, а також ті товари, на які відсутні документи, що підтверджують якість та безпеку. Не маючи документів на ту продукцію, яка продається на базарній площі, чи коло АТБ на Богданове, чи коло Сріблянки, є всі підстави цю продукцію вилучити. І раніше це було б зроблено дуже швидко і радикально. Зараз на превеликий жаль, ставляться. Суспільну безпеку підмінили словами, які є демагогією. Тобто ви більш радикальні б заходи все ж таки вживали? Я ще раз кажу. Якщо не можна їхати без водійського посвідчення на машині, всі знають? Всі знають. І на червоне світло не можна. Є випадки, коли ловлять, що без посвідчення водійського. Ну, знають, що цього робити не можна. І не їздять. Написано в правилах, що треба пасок безпеки відтягати. Хтось виконує, хтось не виконує. Попався, платить штраф. Не можна торгувати без документів, що засвідчують якість та безпеку харчових продуктів. Проблем масами. Перше, нерозуміння громадян. Якби не купляли, ціна питання 5 гривень, чи там хай 8 гривень різниці молока на базарі на ринку. З документами, без документів. То якщо там щось станеться, можна претензії пред'явити. Тут до кого пред'являти претензії. Я живу в селі. Я знаю людей, які торгують молоком. Для того, щоб взяти молоко, або сметану, або сир, треба замовляти. А чому? Тому що в тої хазяйки сир смачний, банка вимита. І зверніть увагу, ті, які продають в селах банкою, вони забирають банку свою. Обмін банок не здійснюється. Бо вона каже, я несу відповідальність. Я хочу, щоб моє молоко довший час не скисло. Дивіться, ми з вами ще говорили про випадок, що можна я вже давно у цієї людини купую, а потім, можливо, якесь погіршення якості цього продукту. Тобто ви казали, і сказ може бути у корови, про який може, людина може не повідомити покупця. Може. І був такий випадок, ви казали? Був такий випадок, я розказую, що в село Текляно там стався сказ у корови, підтверджено лабораторно. Корову захоронили там, спалили її, були доведена під розписку власнику, а в нього не одна корова була, там кілька корів, про те, що вона до
на певний період введено обмеження, що забороняється випаювати телят там, продавати людям до споживання. На другий день вона торгувала під ринком із землі, знаючи про те, що молоко є небезпечним. Вона наражала на небезпеку інших, так? Не всі люди дотримуються тих рекомендацій, які ми даємо. То вибір людини – дотримуватися чи не дотримуватись. І, якщо ви запитаєте, а чи всі гинуть, коли випадають з п'ятого поверху будівлі? Ні, не всі гинуть. Є люди, які остаються живі. Ну нікому не приходить в голову думка перевірити на собі, а мій ангел охорони сильний чи слабий. Бо це небезпечно. І купувати товар на невідомої якості – це є небезпечно. Добре, давайте підведемо якийсь підсумок нашої розмови. Можливо, пані Оксана, які у вас заплановані заходи і яка подальша діяльність в боротьбі з стихійними ринками? Ми продовжуємо нашу боротьбу із стихійною торгівлею, назвемо її так, боротьба. Продовжуємо спільні рейди із правоохоронними органами, із представниками Держпродспоживслужби, з інспекцією з благоустрою. Також би хотілося мені ще додати, що як правило, у невстановлених місцях здійснюють торгівлю особи, які не сплачують ніяких податків до місцевого бюджету і не бажають сплачувати ніякого ринкового збору. Також хочу сказати, що це суттєво знижує дохідну частину до міського бюджету. От ви знаєте, всі говорять, що у нас керівництво міста було не таке погане, не такий міський голова. У нас всі говорять, не такий президент був, зараз комусь подобається, комусь не подобається, але всі хочуть жити в прекрасному, чудовому, зеленому місті. Відремонтованими дорогами, освітленням. Всі хочуть, щоб було місто чистим, безпечним. Але, любі мої, шановні, чому ми не хочемо сплачувати податки? Чому ми не хочемо жити по правилам, по законам, по нормам? Я вважаю, що потрібно не тикати одне на одного пальцями, а потрібно почати в першу чергу з себе. Якщо ти здійснюєш господарську підприємницьку діяльність, то будь ласка, потрібно бути офіційно зареєстрованим суб'єктом підприємницької діяльності. Це, знову ж таки, сплата податків до місцевого бюджету. А ця, хай вона невеличка сплата до місцевого бюджету податків, але вона піде на розвиток нашого міста, на благоустрій, на озеленення і тому подібне. Якщо у нас є правила торгівлі, говорять, що потрібно харчовими продуктами здійснювати торгівлю лише у спеціально відведених місцях або магазинах, то, будь ласка, давайте кожен почне з себе і повернеться на ті місця, спеціально відведені місця і буде дотримуватись цих правил торгівлі. Хочу на своєму особистому досвіді сказати, у мене є рідний дядько. Дядько, я пам'ятаю себе ще отакою кнопою маленькою. Дядько у мене афганець. Він інвалід першої групи. Без ніг. Він все життя, коли я пам'ятаю, я ж кажу себе ще маленькою, він все життя торгує на нашому центральному ринку. Він на сьогоднішній день і ще в ті часи більше 25 років він розпочав свою приватну діяльність, господарську, да, підприємницьку діяльність. Хоча інвалід першої групи. Він розпочав її на ринку, на нашому центральному Смілянському. От по сьогоднішній день він там працює, сплачує податки до місцевого бюджету. І жодного разу не було такого, щоб він вийшов за межі, за територію ринку і здійснював свою торгівлю у невідведеному місці. Він не мотивується тим, що він, людина з обмеженими можливостями. Людина – інвалід першої групи, людина – афганець і тому подібне. Тобто він знає чітко порядок, закон, правила торгівлі. Багато в нас людей мотивують, от хтось вийшов і я вийду. Плюс ще в мене є в нас такі випадки, що в людини 4, мінімум 4 бутіка на ринку.
Але я п'яту точку, вибачте за слово точку, поставлю ще під ринком. Тому що на ринку мала прохідність людей, а під ринком більша. То я ще буду і п'яту точку під ринком поставлю. Ну я вважаю, ну це неправильно. І знову ж таки, підходимо до людей. Чому ви порушуєте закон? Бо той став, бо тут більша прохідність, бо мені, бо ви влада, але ми не можемо, ну, ми можемо вам нагрубити, нахамить, образити, і ви нам нічого не зробите. Ну, це, знаєте, якийсь такий менталітет. Це рівень виховання. Це рівень виховання. Ну, дуже важко спілкуватися зараз з людьми. Ми продовжуємо наші рейди, ми продовжуємо нашу боротьбу, тому що інфекції нікуди не ділися, і потрібно, щоб у свідомості людей якось довести до свідомості наших людей, що потрібно жити по якимось правилам і нормам, визначеним певним законодавством. Я б ще хотіла сказати так, що це колективна відповідальність. Це колективна відповідальність. І тих, хто купує, і тих, хто є. Тому на завершення програми ми все ж закликаємо смілян. Ви почули інформацію з різних джерел і про те, які небезпеки приховує в собі стихійна торгівля, і наскільки це негарно і псує зовнішній вигляд нашого міста, і перешкоджає саме ж і вам, містянам. Тому, будь ласка, дослухайтесь і сподіваємось, що всі зроблять свої висновки, і ми переломимо цю ситуацію, вона зміниться в кращий бік. Дякую нашим гостям за інформацію, дякую всім глядачам, хто поцікавився цією темою.